8 на годинниках. Продовжимо оглядати найголовніші новини ранку. Я Катерина Сиренкова. Вітаю. Три порушення режиму тиші з боку ворога було минулої доби. Двічі противник застосував заборонені калібри у напрямку Шумів. Незаконні збройні формування вели вогонь із 82-х мінометів, а поблизу Золотого 4 гатили з мінометів 120-го калібру. Крім того, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. НАТО ніколи не давало обіцянок не розширюватися. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Так політик спростував слова Путіна. Напередодні президент РФ провів щорічну прес-конференцію, де заявив, що буцімто НАТО обдурило Росію. Мовляв, обіцяло не збільшувати кількість учасників, а натомість послідовно розширюється з часів Холодної війни. На противагу словам Путіна, Столтенберг вказав на установчі договори організації. Там зазначено, що будь-яка європейська країна може стати членом Альянсу. На українсько-польському кордоні багатокілометрові черги, бо заробітчани їдуть додому на свята. Як довго їм ще треба простояти, щоб таки побачити рідних, дізнавалася Сніжана Сидорук. Кордон із Польщею, міжнародний пункт пропуску Ягодин. Тільки за минулу добу його перетнули понад 4 тисячі людей. І це лише ті, хто в'їхав в Україну. Країна прокордонна, прошу ваші документи. Біла бумажка. Прикордонник вам надає, будь ласка. Підіть, будь ласка, там формуємо. Ще тиждень тому людей тут було майже вдвічі менше, кажуть прикордонники. На польському кордоні очередь легкових машин в районі 6 кілометрів. Дві неділі назад такого не було. Люди нарікають, дуже втомлені. У черги доводиться чекати більше, ніж півдоби. Цієї морозної ночі сотні подорожніх спали та їли просто біля кордону, в автівках. Двигуни не глушили ані на мить. Інакше кажуть, замерзли. Розраховували 2-3 години, а вийшло сутки. Не сутки, а з 10-ї десь вечора до півдоби. Такий ажіотаж, бо українці масово повертаються на батьківщину з країн Європейського Союзу. Там із 25 грудня починається період різдвяно-новорічних свят і тривалі вихідні. З Варшави їдемо додому з роботи. Ви очікували таку чергу? Ну а як? Всі на свята їдуть додому. Рівнянин Анатолій везе з Литви бригаду будівельників. Каже, міст між суміжними пунктами пропуску, а це менше ніж 300 метрів, переїжджали майже 4 години. Там всі грузові машини, які машини женуть там на розмитнення, не попадають, здаваються в дві полоси, і ми могли би проїхати, їх об'їхати і скоріше, швидше упростити процес проходження кордону, але ми змушені були стояти, всіх чекати їх. Щоб пришвидшити оформлення, на цьому пункті збільшили кількість інспекторів. Кажуть, на одну людину йде не більше 5 хвилин, нарікають на повільну роботу польської сторони. Того, що в них появилися якісь нові правила, і вони досить звертають увагу на громадян України. Пік навантаження прикордонники прогнозують у переддень католицького Різдва. Мандрівників закликають дотримуватись усіх карантинних та митних правил. Це стосується і різдвяних гостинців. Загальне правило для усіх – до 50 кілограм, до 500 євро можна везти з собою товару без оподаткування. Якщо у вас більше товару, бо у вас велика родина, таке теж буває, тому ви обираєте червоний коридор, декларуєте товар, сплачуєте податки і їдете до себе. Не менші черги будуть і перед Новим роком та православним Різдвом, а от після свят усі вирушать у зворотному напрямку вже до Європи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Поліція встановлює обставини ДТП у Васильівському районі на Запоріжжі. Там із траси злетів мікроавтобус. У салоні було 20 школярів-спортсменів. Діти не постраждали. По допомогу до лікарів звернувся тренер. Із місця Трощі пасажири поїхали самостійно на попутному транспорті. На Черкащині село Козацьке повстало проти знищення дерев у заповіднику. Керівництво місцевої громади вирішило розчистити аварійні хащі в Казачанському парку і навіть отримало на це міністерський дозвіл. Але першими під пилку потрапили цілком здорові дерева. Казачанський парк був закладений князем Голіциним ще наприкінці 17 століття. Він вважається одним з найстаріших парків в Україні та, схоже, найбільш занедбаним. За старовинними спорудами тут ніхто не доглядає, власне, як і за зеленими насадженнями.
І це попри те, що парк офіційно – пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Тут заборонене будівництво і навіть вируб дерев. А тепер, розповідають жителі Козацького, на всій площі, а це понад 50 гектарів, усюди свіжі пеньки. Тут росли вікові дерева, які символізували жінку. Вона була похожа, одна з деревин, на жінку-матір. Всі тут ходили, як фотозона була. Тепер її немає. Головний еколог з Звенигородської ОТГ, до якої входить село, поспішає заспокоїти. Мовляв, вирубування в парку цілком законні. Перш ніж розчищати територію, керівництво громади здійснило нелегку процедуру затвердження від області до міністерства. Єдиний раз за всю історію існування цього парку законно отримані документи на проведення робіт, дозвіл Черкаської обласної адміністрації, ліміт Міністерства екології. Згідно з дозволом, ОТГ мала право зрізати 152 дерева. Передусім, йшлося про аварійні та мертві. Робочих рук не вистачало, тому розчищення ще не завершили, запевняє звенигородський еколог. За проєктом, усю деревину мали пустити на дрова для районної лікарні. Утім, лісоруби вивезли з парку лише ділову. Зрізане нормальне дерево. Нема. Вершина лежить, ні омили, нема нічого. Щоб і не забрано на дрова, як і кажуть. Не забрано. Аби припинити варварський вируб, люди викликали екологічну інспекцію. Адже кожне заплановане підзнесення дерева мало бути пронумероване і внесене до переліку. Та такого педантизму в цьому питанні екологи не побачили. Більшість зрізаних дубів та ясенів навіть не маркована. Візуально, візуально. Тут більше спілів дерев, ніж в ліміті. Наказ відповідально за дані проведену руку. Хто тут за ці ліміти? І за дозвіл. Є же наказ у міськраді, хто відповідає? Ні, немає. До кінця тижня екоінспекція має встановити кількість фактично спилених дерев і згодом підрахувати збитки, завдані природозаповідному фонду. Їх буде змушена сплачувати ОТГ як замовник розчищення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер. Рекордна кількість хворих на ковід в Італії – понад 44,5 тисячі за останню добу. І це максимальний показник із початку пандемії. Таке зростання інфікованих пов'язують зі стрімким поширенням нового штаму коронавірусу – омікрон. Уряд Італії вже посилив карантинні обмеження. Масковий режим відтепер обов'язковий як у громадських місцях, так і на вулиці. Термін дії ковід-сертифікату скоротили з 9 до 6 місяців. Також країна закрила кордон для іноземних туристів, громадян не з ЄС, зокрема, і українців. Чехія змінила умови в'їзду для українців. Аби потрапити в країну, потрібно мати негативний ПЛР-тест. Таке правило діятиме також для вакцинованих лише двома дозами, без бустерної ін'єкції та тесту пускатимуть дітей віком від 12 років. Нові умови почнуть діяти з 27 грудня, а для тих, хто має посвідку на проживання, з 3 січня. Натепер у Чехії визнають 4 вакцини – Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Johnson & Johnson. У США схвалили застосування таблеток проти COVID-19. Тамтешній регулятор дозволив використовувати препарат Молнупіравір від компанії Merck. Пігулки будуть доступні лише за рецептом. Вони заборонені пацієнтам, яким менше 18 років, оскільки можуть вплинути на розвиток кісток. Також препарат не радять вживати для профілактики. У Туреччині всім парам, які хочуть побратися, перед шлюбом робитимуть скринінг на спінально-м'язову атрофію. Обстеження буде обов'язковим. Лабораторії почнуть приймати людей вже з 27 грудня. У такий спосіб країна прагне боротися зі смертельною генетичною хворобою СМА. Ця недуга призводить до атрофії м'язів і ранньої смерті. За результатами скринінгу, пари, які генетично мають ризик народження дитини з цим діагнозом, зможуть за бажанням зробити штучне запліднення. Вартість процедури покриватиме держава. Телевізор, що здатен передавати смак, створили в Японії. Усе, щоб люди могли споживати подібну до ресторанної їжу вдома або ж у будь-якому куточку світу. Так заявляють розробники дивотехніки з університету Мейдзі. У пристрої є 10 ємностей із добавками, які у комбінації створюють смак конкретної їжі. Потім вони розпорошуються на гігієнічній плівці екрана, аби глядач міг спробувати страву. І це поки що все. Наступний випуск буде о 9:00. Повертайтеся. We'll be right back.